Привіт! Мене звуть Денис Бігус. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про рівність і щасливе дитинство. І почнемо, мабуть, з дитинства. Якщо ви слідкуєте за нашою програмою, а я сподіваюся, що так воно і є, то знаєте, минулого року ми зробили цикл розслідувань про корупцію у Міністерстві юстиції, виконавчій службі міністерства і роль у цьому всьому пана міністра. І це були сповнені суму розслідування, тому що міністр Павло Петренко починав свою діяльність як реформатор. Він прийшов, в Мін'юсті заворушились реформи, зокрема реформа виконавчої служби. Час ішов, реформи йшли. Деякі з них йшли абсолютно в протилежному напрямку, і в службах міністерства почали говорити про корупцію, про монополію, про смотрящих, контроль над потоками, пресінг нотаріусів. Тим часом зростали цифри в декларації пана міністра, але зростали якось дуже неквапливо. Ну, дуже неквапливо, абсолютно невідповідно обсягам розповідей у міністерстві. І ось Максим Опанасенко і Марія Землянська знайшли ту людину, темпи збагачення якої відповідають темпам реформ у Мін'юсті. Нею виявилась 20-річна студентка, племінниця міністра. Версії, звідки у дівчини все, а скільки того всього ви подивитесь в сюжеті, нам висунули дуже багато, і вони переважно дуже смішні. Дивіться. Травневі свята міністр юстиції Павло Петренко провів у Туреччині. Був там не сам, а з рідними, за яких, каже, заплатив. Я маю відповідні доходи для того, щоб оплатити відпочинок свій і своїх близьких в такому розмірі, тому тут немає жодних проблем. Відео з відпочинку міністра нарфронтівця опублікував доброзичливець з команди Януковича Андрій Портнов. На відео зафіксованій супутниці міністра. Якість не найкраща, але найімовірніше – це його рідна сестра Оксана Петренко та її донька, тобто племінниця міністра Божена Клічук. У відповідні дати племінниця регулярно постила світлини з Туреччини загалом і з готелю, де відпочивав Петренко з родиною, зокрема. У цій історії нас зацікавив не відпочинок міністра, а його племінниця, за яку він, виходить, заплатив. Останнім часом учорашня студентка стала власницею низки люксових активів. Придбані вони вже після того, як Павло Петренко став міністром юстиції. Дівчина, власник доходів на них не мала, то хто ж заплатив за це? Київ, Печерськ, вулиця Євгена Коновальця. Висока концентрація елітних житлових комплексів і магнетичне місце для вітчизняних посадовців. Ось у цьому будинку проживає нардеп від Народного фронту Антон Геращенко. Квартирами неподалік володіють матері нардепів від Радикальної партії Олега Ляшка і Андрія Лозового. Квадратні метри тут належать також і родичам секретаря РНБО Олександра Турчинова. Наприкінці 2015-го племінниця міністра юстиції Божена Клічук теж стала власницею двокімнатної квартири тут. Зараз ціни на аналогічні апартаменти стартують з 2,5 мільйонів гривень. За 2 місяці у студентки з'явилася ще одна квартира, ще більшої площі. Поруч, ось тут, у житловому комплексі «Панорама». Середня ціна на подібні зараз – 3,5 мільйони. Менш ніж за рік Божена Клічук доповнює образ київської мільйонерки новеньким кросовером Lexus NX 200. В автосалоні такий нині коштує понад 1 мільйон гривень. Загалом за 11 місяців студентка скупилася приблизно на 7 мільйонів. Дівчина-мільйонерка, принаймні за документами, з лютого почала шукати роботу помічником керівника і розмістила своє резюме в інтернеті. Там є весь її трудовий шлях. Остання посада – молодший економіст на одному з приватних підприємств. До цього допомагала бухгалтеру в компанії «Замлер Україна», фірмі, де раніше часткою володів сам Павло Петренко. Молодшим економістом і помічником бухгалтера навіть у фірмі дяді мільйони не заробиш. То чи не міністр насправді проінвестував це майно? Ні, звичайно. Я допомагаю наскільки можу і мамі, і близьким в межах своїх доходів, які я отримую, звичайно. За версією самої Божени, на квартири і Lexus їй збирала вся родина. У мене дяді дуже багато.
принципі, це насправді гроші родини всієї. У нас дуже велика родина, в мене дуже багато братів, сестер. Тому це гроші всієї. Гроші не племінниці міністра, але квартири записані на неї. І в жодній з них вона не живе. В Панорамі Божену знають, але тільки як власницю, а не як сусідку. Вона здає в оренду. Інша квартира на Коновальця стоїть порожня. Не на камеру сусіди кажуть, не бачили, щоб хтось сюди приходив. А мешкає племінниця міністра зовсім у іншій квартирі. Це вже третя за рахунком. І вона не її, а мамина. Я живу в квартирі моєї мами. Знайшли ми її за допомогою все того ж інстаграму дівчини. Незвична форма вікон на ось цих двох фотографіях допомогла нам розшукати будинок на бульварі Шевченка. І саму Божену. Отже, племінниця міністра юстиції не на свої кошти стала власницею нерухомості, якою не користується, а живе у маминій квартирі, поки чиїсь мільйони інвестує у квадратні метри. У нас дуже велика родина, в мене дуже багато братів, сестер. Тому це гроші всієї. Очільник Мін'юсту, як і його племінниця, на питання, хто оплатив ці активи, каже абстрактно про велику родину. У мене 22 брати і сестри двоюрідні, дуже багато племінників, але родина завжди займалася підприємництвом, ніхто ніколи не працював на держслужбі, і тому є можливість для того, щоб... Ми перевірили доходи найближчих родичів дівчини. І ця версія теж не знаходить підтвердження. Матір Божени, Оксана Петренко, нині викладає в Чернівецькому університеті. Батько, Ростислав Клічук, працює лікарем-онкогінекологом у обласному клінічному диспансері Чернівців. Загальний дохід обох за останні 2,5 роки – менше 1 мільйона гривень. Не вистачає навіть на Lexus. За версією сестри міністра юстиції, тобто матері Божени, гроші на нерухомість доньки з'явилися завдяки її бабусі і дідусю. Повірте мені, що мої батьки, моя мама і мій покійний тато працювали все життя. Вони були підприємцями, заробили гроші і вони можуть собі дозволити щось купувати. Мого батька вже 10 років немає, він помер, але наразі він залишив що своїй дочці, тобі ж мені, а також внуці гроші, щоб у дитини були гроші. Щойно ми збиралися запитати, чому ці гроші почали інвестувати в нерухомість лише через 10 років після спадку, версія змінилася. Одна квартира бабуся їй подарувала, оскільки планується, певно, щось, а друга квартира теж якийсь подарунок чи що. Вона дівчинка. А ось іще одна. Якщо ви досить добре поцікавитесь її родиною зі сторони батька, то ви побачите, що люди там теж достатньо забезпечені і працюють. Ви маєте на увазі Романа Васильовича, так, Клічука? Так, так. Племінниця міністра юстиції справді має дядька і за батьковою лінією. Це Роман Клічук, підприємець із Чернівців. Його тут називають благодійником та меценатом. Але сам Клічук повідомив нам, що мільйонними сумами племінниці не допомагав. Ні, дивіться, я їй допомагаю фінансово. Ви запитали мене за квартири, то за квартири ні. Квартири я не допомагав. Я, наприклад, допомагаю там її за навчання оплачую там, чи ще там за поїздки якісь там за кордон, чи відпочити десь на море, так допомагаю. Такі суми ні. За нерухомість машини ні. Кому в цій родині могло б вистачити грошей на подібні інвестиції, то це самому міністру. Причому задекларовані доходи Петренка стрімко збільшувалися протягом перебування на чолі Міністерства юстиції. У 2013-му його заробіток і заощадження відповідно до декларації становили близько 12 мільйонів гривень. У 2017-му ця сума зросла до майже 48 мільйонів гривень. Переважно це готівка і кошти в банках. Із донькою сестри, тобто племінницею, міністр підтримує стосунки, доведено спільним відпочинком на травневі свята. Але свою участь в інвестиціях заперечує.
Чи не забагато плутаних версій? Подарунок від бабусі, неназвані родичі за батьковою лінією, найбагатший з яких, до речі, каже, що таких грошей не давав. Ну і загадковий спадок 10-річної давнини. При цьому дорогі квартири і елітний автомобіль у дівчини з'являються не колись там, а лише після того, як її дядько стає міністром. І заощадження цього міністра починають стрімко зростати.